Четвер, 22 грудня. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. В зоні проведення антитерористичної операції бойовики продовжують обстріли українських позицій на всіх напрямках. Загалом за минулу добу відбулось 24 обстріли. Про це йдеться в зведенні прес-центру штабу антитерористичної операції. Минулої доби бойовики продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 122-мм артилерії вели вогонь по Новогригорівці. З мінометів обстрілювали Красногорівку і Павлопіль. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, Талаківку, Широкине і Мар'їнку. Поблизу Талаківки зафіксовано також вогонь озброєння БМП. На Луганському напрямку з гранатометів російського окупаційні війська обстрілювали Золоте, Новоолександрівку, Новозванівку і Станицю Луганську. Поблизу столиці Луганської також вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку окупанти зі 122-мм артилерії, 120-82-мм мінометів, також стрілецької зброї неодноразово протягом дня вели вогонь по наших позиціях поблизу Луганського, Новгородської, Авдіївки. Загалом за минулу добу відбулося 24 обстріли. На Миколаївщині виявили бажання отримати землю понад 8,5 тисяч учасників антитерористичної операції та членів їх родин. Саме таку кількість заяв від військових отримали у Головному управлінні Держгеокадастру у Миколаївській області та органах місцевого самоврядування регіону. На сьогодні учасникам АТО надали 4966 дозволів на розробку проєктів землеустрою для відведення земель загальною площею 8 тисяч гектарів. Це для ведення особистого селянського господарства та садівництва. Безпосередньо у власність учасники АТО вже отримали близько 2,5 тисяч земельних ділянок. Територіальні органи Держгеокадастру Миколаївської області спільно з органами місцевого самоврядування регіону оновили перелік земель, які можуть бути передані військовослужбовцям. Найбільшу кількість земель землевпорядники зарезервували у Миколаївському, Новобузькому, Березанському та Новоодеському районах. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І покращення для ДСНСівців від січня. З наступного року мінімальна заробітна плата рятувальників становитиме 5 тисяч гривень. Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на 2017 рік, яким передбачено збільшення фінансування на оплату праці. Це дозволить підвищити мінімальне грошове забезпечення особового складу з 3 до 5 тисяч гривень. Крім того, до 600 мільйонів гривень збільшено призначення для придбання пожежно-рятувальної техніки. 2015 рік – 200 мільйонів гривень, 2016 рік – 450 мільйонів гривень. Це одні із перших, але дуже важливих кроків на шляху реформ в системі Державної служби надзвичайних ситуацій. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційною прикрасою кожної новорічної оселі завжди вважається ялинка. Тож, напередодні новорічних та різдвяних свят на території області збільшується попит на хвойні дерева. І деякі заповзятливі городяни прагнуть на цьому підзаробити, здійснюючи протизаконну вирубку ялинок, перевезення та реалізацію. У передноворічний період співробітники Головного управління Нацполіції Миколаївській області організовують рейди з перевірки документів на хвойний товар, наявності відповідного маркування на деревах, а також дозвіл на торгівлю. Порядком відпрацювання правоохоронці виявили 6 порушень у сфері реалізації хвойних дерев. Відносно правопорушників складені відповідні адміністративні протоколи та вилучено більше 170 ялинок на загальну суму близько 18 тисяч гривень. Також в ході оперативно-профілактичного відпрацювання міста Миколаєва співробітники Нацполіції Миколаївської області спільно із дільничими інспекторами заводського відділу поліції задокументували факт порушення правил торгівлі піротехнічних засобів на ринку, розташованому в мікрорайоні Намив. Відносно реалізатора правоохоронці склали адміністративний протокол щодо порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів, санкція якої передбачає накладання штрафу від 35 до 60 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехніки та вилучили близько 1300 одиниць продукції на суму майже 40 тисяч гривень. Адміністративні матеріали направлені до суду. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем представники найстарішого патріотичного товариства на теренах Миколаєва «Просвіти» передали до фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею перший державний прапор, що замайорів на Миколаївському судні. І передавав його один із безпосередніх учасників цієї події – Тарас Кривоус.
В роки розпаду Радянського Союзу Тарас Кривоус працював майстром на суднобудівному заводі «Океан». 7 квітня 1991 року, прийнявши колегіальне рішення спільно з колегами-патріотами, він підняв синьо-жовтий прапор на щоглі рудовозу, який виводився із сухого доку. У нашому російськомовному місті Миколаєві був піднятий оцей національний прапор. У нашому місті така акція відбулася значуща, що наші миколаївці оце показали свою свідому боротьбу за незалежність. Це прапор, який в того ж 91-го року був піднятий на кораблі, який виходив із доку заводу «Океан». В радянський період українська історія переживала не кращі часи. На жаль, багато документів та матеріалів були знищені, деякі просто загубились, а деякі зруйнувались під впливом часу через неналежний догляд. І люди по крихті стали приносити, ви бачите, тут такі вітрини. Є в нас і ОУН, і шестидесятники, і рух, і сучасна просвіта відроджена. І знаходили ці експонати, навіть в городі викопували, наприклад, примірник Тараса Шевченка книгу. За 25 років незалежності України прапор змінив кількох власників, подорожував світом. І ось нарешті стяг потрапив до місця, де державна символіка зберігається століттями. Тарас Кривоус пояснює передачу прапору музею просто. Ініціатива всіх працівників, які ми разом працювали, які приймали участь в виводі судна із дока. Ну, тому хотілося, що якщо починалася зоря незалежності України, то хотілося, щоб від себе, як би мовити, виразити свою позицію. От ми й виразили. Окрім прапора, у фонди музею Миколаївська організація «Просвіта» передала безліч інших цікавих та історичних артефактів. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Національній спілці письменників України музичний батальйон дав благодійний концерт. Учасники патріотичного об'єднання переконані, що культурні діячі також можуть зробити свій внесок у перемогу над ворогом. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. У Національній спілці письменників України відбувся благодійний концерт творчого патріотичного об'єднання «Музичний батальйон». Наше основне кредо – це піднімати, підтримувати наших військових і їх бойовий дух. Друге – це надавати допомогу мешканцям прифронтових населених пунктів. До складу музичного батальйону входять оперний співак Микола Сікора, гурт «Тарута», ансамбль «Хорея Козацька» та інші. Учасники патріотичного об'єднання переконані, що культурні діячі також можуть зробити свій внесок у перемогу над ворогом. Для України треба просинатися з думкою, що я зроблю за цієї славної землі, імені якій Україна. А засинати, що я зробив для тієї землі, імені якій Україна. І тому я органічно долучився до тих небайдужих людей. Сьогоднішнє дійство прекрасне, тому що не тільки на фронті воюють і духовно, і воюють культурно. Хай Росія бачить, що ми ніколи не гнулися і гнутися не будемо. В'ячеслав Назаренко, Вадим Стасюк, військове телебачення. Бувають ситуації, коли своїх сил, коштів, сім'ї та родичів недостатньо, аби впоратися з бідою. Так сталося і з родиною Білоус. Трирічна Аліна проходить курс хіміотерапії в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Одним із перших вирішили допомогти дівчинці – студенти Національного університету імені Василя Сухомлинського. Студенти-лінгвісти, незважаючи на невеликі статки, таки зібрали понад 1000 гривень. Підприємці додали ще близько 15 тисяч, плюс подарунки для маленької пацієнтки. А молодший братик однієї зі студенток передав хворій дівчинці малюнок та побажання скорішого одужання. Це ініціатива студентів філологічного факультету. Вони у нас щирі, справжні патріоти, тому і ця акція, вона в принципі, в їхньому стилі. Хотілося напередодні Дня Святого Миколая, ну, хоча б одну дитину зробити, не скажу, що здоровою, але хоч трошечки щасливішою. Тому діти відгукнулися і наскільки змогли, настільки активно приєдналися до цієї акції. Майже півтора місяці тому трирічній Аліні Білоус поставили діагноз «гострий лімфобластний лейкоз». Відтоді триває щоденна боротьба за здоров'я та життя дівчинки.
Сейчас у нас были проблемы с сердцем, мы лечили сердце. Были проблемы с кишечником. То есть что будет дальше, какая у нас начнется от химии, какие последствия, никто не скажет наперед. Примерно в стационаре она будет находиться до 10 месяцев, а потом до 2 лет она будет принимать поддерживающую химиотерапию в таблетках, в таблетированном виде. Но это если все будет хорошо, потому что химиопрепараты, к сожалению, они имеют свои побочные действия, и как ребенок будет реагировать на последующее введение химиотерапии, никто не застрахован. Для усіх, хто не байдужий до біди, котра, як відомо, чужою не буває, та має змогу допомогти, номери банківських карток батьків Аліни Білоус та номер контактного телефону. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, більш детальну інформацію та номери карток та номери телефону ви можете побачити на нашому офіційному ютуб-каналі телеканал «Миколаїв». І це була вся інформація на цей час. Побачимось о 19:00 у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Хай щастить!